Дуже значуще свято для кримсько-татарського народу, а взагалі ці свята можна назвати таким зв'язком із Кримом. Тобто ми хотіли зробити атмосферу Криму, щоб ця атмосфера максимально відчувалася ось тут. Зібрані гроші, як і в принципі дещо з фудкорту, буде направлено на збір 3 квадрокоптерів Mavic 3T Генеральному управлінню розвідки Міністерства оборони для наших бійців, які боронять кордони і без яких в принципі б не було цього свята і наших зборів.